Учень 3-го класу Назар Островський роздивляється ляльки-мотанки. Їх він зробив із однокласниками військовим на фронт. Поряд на дошці висить прапор України із підписами бійців, який вони передали дітям. Третьокласниця Єва каже, один такий оберіг виготовляє за 20 хвилин. Нитка, тканину з лялькою, заготовку, синтепон, щоб зробити головку, і тканина по формі квадратика, щоб зробити крильця. Ми робимо їх воїнам, щоб зігріти їх, і ми їх робимо, бо нам це подобається. Воїнами, щоб подякувати їм за те, що вони нас охороняють. Розважуємо тільце, розважуємо, беремо стрічку, яка рідненька. Як розповідає учителька Наталія Кузюк, діти почали малювати листівки військовим з початку війни. Потім навчилися робити й маленькі сувеніри – ляльки. І ми ще робимо різні види мотанок, і також ще моя мама робить такі пакетики, там де є ті мотанки, перець, кетчуп, кава. Наталія Кузюк каже, такі уроки у них рідше, ніж раз на тиждень, бо діти в першу чергу навчаються. За одне заняття клас може зробити 40 оберегів. Суть в тому, щоб ці діти вкладали свою енергетику туди позитивно і знали, задля чого вони це роблять, і що скоро буде перемога. Такі маленькі ляльки-мотанки військовим на фронт роблять і вчителі Пироговецького ліцею. Разом з учнями молодших класів за останній рік вони передали захисникам 2000 цих сувенірів, розповідає директорка навчального закладу Людмила Войтюк. Матеріали вчителі частково купують за власні кошти, дещо беруть вдома. Тканину також дають волонтери. Ними ж потім для бійців школа передає обереги військовим. Хлопці наші казали, що ми тут носимо ці мотаночки в кишенці біля серця. Дехто із хлопців ці мотанки, от коли ми передаємо, обирають за кольором волосся, наприклад, бо котрась схожа на дружину, котрась на доньку. Робити мотанки з педагогами почала учителька малювання Наталя Молотай рік тому. Вона створювала такі сувеніри ще з університету. Тоді обереги були в українському традиційному вбранні. Зараз, каже педагогиня, одягнула їх у камуфляж, бо війна. Мирний час, ми плекаємо культуру, родимо дітей, створюємо сім'ї. А у військовий, коли до нас приходить війна, ми лишаємо все, ми одягаємо стрій і йдемо захищати наш дім. Про значення мотанки для українців Наталя Молотай каже. Це наша автентика, це наш код нації. Якщо при виробленні її вкладаємо туди добрі думки, свій настрій, позитив, то і вона буде приносити людям тільки добро та користь. Обереги мотанки, які зробили сьогодні учні та вчителі Пироговецького ліцею, каже Людмила Войтюк, планують передати захисникам цього тижня. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.